травня відбулася зустріч ветеранів Сміли з міським головою. Ініціатором її проведення став голова Ради ветеранів Миколай Кушенко. Прийшли і його заступник Віктор Іншаков, Юрій Бурлачко, під керівництвом якого свого часу успішно розвивалися два смілянські заводи – електромеханічний та пивоварний, та Петро Журба, котрий представляв інтереси когорти ветеранів-залізничників. Питань до очільника міста у людей з величезним життєвим досвідом, у тому числі й багаторічної праці на керівних посадах, було чимало. Як би там не було з цим пандемією, але робота продовжується. По крупним осередкам нашим йдуть планові збори, планові звіти, те, що заложено було по результатам першого півріччя нашої роботи в нашій організації. І скажу я вам відверто, не пройшло жодних зборів, жодної зустрічі, де б людей не хвилювало стан життя і інші показники в нашому місті. Мене радує, що людей не вразила байдужість. Є такий вірус, як байдужість. Це дуже радує, що людей хвилює життя і перспективи, і майбутнє нашого міста, наших дітей, наших онуків. Хвилює людей оцей стан. По-перше, немає співпраці, злагодженої роботи міської ради з міським головою, а також не завжди показують класну роботу деякі підрозділи, управління, відділи виконавчих органів влади. Це також накладає своє п'ятно на роботу тої чи іншої гілки роботи. Це, зокрема, те, що життя необхідне. Це вода, тепло і взагалі вся організаційна структура – по фінансовій роботі, по організаційній роботі міської ради і виконавчого комітету. Міський голова відповідально заявив, що він та його підлеглі роблять все можливе, щоб вирішити усі проблемні питання. Але фінансування критично не вистачає. Це підтвердила і начальник міського фінуправління. При плануванні бюджету ми затверджували власні доходи наші – 303 мільйони. І за перший квартал ми отримали те, що запланували, тож у нас було перевиконання 101%, 900 тисяч у нас було перевиконання власних надходжень. Але в зв'язку з тим, що карантин і в зв'язку з епідемією, яка не тільки в Україні, а в цілому світі, тому за перше півріччя ми недоотримали вже 7 мільйонів 664 тисячі. Це плата за землю 4 мільйона 500. Це те, що Верховною Радою було звільнено підприємства і всіх підприємців від плати за землю за один місяць. Тобто ми недоотримали 4 мільйона з половиною. І крім цього, за два місяці податку з доходів фізичних осіб ми недоотримали по 2 мільйона. Бюджет нашого міста недоотримали 7 мільйонів 600 тисяч гривень. А це фактично, це тільки єдиний бюджет розвитку нашого міста. Ми не можемо зняти ні з зарплати, ні з тепла, ні з захищених статей. Тому всі ті роботи, які ми планували, дороги, криші, вікна, дитсадочки, це якраз ті кошти, куди ми повинні були спланувати і втілити в життя ті програми, які ми спочатку року запрограмували. Наразі ми вже недоотримали 7 мільйонів 600. Тому я хотів би, щоб на цьому ми поставили акцент, шановні ветерани і громада нашого міста. При цьому Галина Сватко зауважила, що нині профінансовано усі захищені статті та чимало коштів витрачено на боротьбу з COVID-19. У нас немає заборгованості по захищених статтях. Крім цього, ми спрямовували, ми робили перерозподіли коштів і спрямовували на видатки, які зв'язані з тим же карантином. Ну, ми всього спрямували більше як 3 мільйони під час карантину. Це у нас була закупка цих ШВЛ апаратів і на програму по надзвичайних ситуаціях. А це значить, Галина Олександровна, що якраз більше того, чим 7 мільйонів 600 у нас недоотримання. І 3 мільйони спрямували, 3 300, мабуть. І 3 300 ми дали ще на боротьбу з цією пандемією в нашому місті. Тому це вже 10 мільйонів. 11 мільйонів фактично це вже мінус. І єдине що, це з бюджету розвитку, це 11 мільйонів.
Учасники зустрічі торкнулися і болючого питання виплати зарплати медпрацівникам. Кошти ці є, ми розглянули, ми зменшили бюджетні призначення по інших закладах, по закладах культури, по закладах освіти є і спрямували на виплату заробітної плати по медиках 2 200 000 і повернення цих призначень, які були зняті із пільгових медикаментів, з харчування, з енергоносіїв. Більше близько 4 000 000 призначення є, але нам треба, щоб відбулася сесія, щоб ми могли на сесії затвердити ці видатки. Це саме проблемніше питання на сьогоднішній день. Там мавичільник Сміли чим і похвалитися. Стан міських доріг Олексій Цепко назвав задовільним. Я не можу сказати, що це ідеальні дороги, що це рівнесенько, нові, але Сміла на сьогоднішній день проїзне місто, і всі автомобілісти оцінили, мабуть, ті роботи і ремонти, які проведені комунальним підприємством. До вересня місяця я вам гарантую, що місто буде повністю без ям, і ми більше того, ми хочемо десь в серпні місяці піти по дворам. Тобто ніколи за 20 років не робилось в багатоповерхівках, в дворах ремонти. Тому і цією крошкою, яка знімається, і новим асфальтом ми можемо набагато більше наразі за ці кошти, які ми економимо з капітального будівництва, зробити ці ямкові ремонти і поточні ремонти наших доріг. Тому я рахую, що комунальник справляється з цією задачею, і ми маємо сьогодні позитивний результат щодо автомобільних доріг в нашому місті. Зазначив Олексій Цепко, що бюджетним коштом було закуплено більше 700 сучасних LED-світильників. Та для освітлення вулиць Сміли задіяли менше половини. Повісено 332, 380 світильників знаходиться на складі КП «Водгео». Але ми бачимо реально, що ось 2.07 зовсім свіже звернення до міського голови, де останнім пунктом написано слідуюче. Повідомляю вам, що з 2.07.2020 року служба по обслуговуванню мереж зовнішнього освітлення КП «Водгео» не може проводити роботи по обслуговуванню та отримуванню мереж зовнішнього освітлення через відсутність фінансування міського бюджету. А що це означає? Що навіть ті фонарі, які ми купили, 700 фонарів, LED-світильників, які наразі вішаються в нашому місті, ми не можемо повісити, тому що ми не можемо зробити перекидку коштів за відсутності кворуму на сесії Смілянської ради. Ветерани з сумом слухали, що відбувається у місті, згадуючи при цьому роки, коли Сміла розбудовувалась і квітла. Міський голова ж вчергове доводив, цього разу вже ветеранському активу, що усю роботу блокують депутати. Найближчим часом він знову пообіцяв призначити сесію, сподіваючись, що смілянські обранці зберуться і позитивно проголосують усі питання порядку денного.